Іван Мазепа та Богдан Хмельницький, український Шварценеггер і реєстровий козак, войовнича українка та захисник, а ще безліч дивовижних мініатюрних скульптур створив Володимир Крутоус. Робота починається з такого шматочка пенопласту, це пенополіуретан, потім обробляється до стану ось такої фігурки, це перша стадія, ось друга стадія. Третя стадія, і врешті-решт, коли воно все вирізається, потім воно фарбується і виходить отака фігурка. Модельки з пінопласту Володимир Васильович почав робити ще в дитинстві. Хлопцю хотілося мати якомога більше солдатиків для гри. Так, дитяче захоплення переросло в декілька десятків колекцій мініатюр на військово-історичну тематику. Можливо, тому що я з дитинства мріяв бути військовим, тому, мабуть, це все виплеснулося в те, що я почав робити фігурки саме військові. Перед тим, як почати роботу над новою мініатюрою з пінопласту, мініатюрист завжди досліджує свій об'єкт – вбрання, амуніцію та озброєння, і вже потім створює копію обраного персонажу. Мене в пінопластових фігурках цікавить саме одяг, кольори одягу, в якому полку хто служив, який вигляд мали. Цими кольорами я передаю, який вигляд, який одяг був саме у тому сторіччі, в якому люди ці жили. Якщо, наприклад, жіночі строї, то я стараюсь передати вишиванки тих кольорів, які були в певній області, в певному регіоні. Окрім мініатюрних фігурок з пінопласту, 7 років тому Володимир Васильович почав виготовляти дерев'яні міні-скульптури. Вийшло так, що я був у своїх друзів на дачі, і мені потрапив шматочок дерева, і я відчув, що дерево хоче, щоб його вирізали. І вирізали саме у такій формі. Для своїх виробів різьбляр використовує тополю, черешню, липу і каштан. І ці пожильці скарбнички майстра – це вже повністю його фантазія, які мають жартівливу назву. Це кишенькові фігурки, якими досить таки приємно гратися в руках. Наприклад, мене вони заспокоюють. До речі, дерев'яні фігурки, на відміну від пінопластових, автор залишає натурального кольору. А от час на виготовлення витрачає однаковий – близько 2 днів. За 40 років роботи Володимир Васильович створив декілька сотень мініатюрних скульптур. Деякі з них знаходяться в приватних колекціях за межами України. Їх точну кількість мініатюрист навіть не пам'ятає, але першого свого вояка він дбайливо зберігає, адже це своєрідна аналогія його життя. Якщо порівняти мою першу фігурку і фігурки, які в мене зараз, то вони росли разом зі мною. Тобто з такої маленької фігурки вони виросли до таких розмірів.